Якщо б місця, де проходять тест-драйви, відповідали назві автомобіля, то сьогодні ми б опинилися десь у туманному Шервудському лісі. Проте все відбувалося за абсолютно іншим сценарієм. Привіт! Мандаринові дерева, фламенко, корида, хамон та літо майже цілий рік. Все це Іспанія. І сьогодні у місті Севілья на арену, де ведеться запекла боротьба за лідерство у сегменті SUV, виходить новий гравець відомого японського бренду. За всю історію існування моделі було випущено більше 2 мільйонів Форестерів. І незважаючи на те, що європейці у своїй більшості надають перевагу малолітражкам, лише у Старому світі було реалізовано майже 250 000 цих автомобілів. Ось ці свої неймовірно красиві та виразні очі Subaru Forester 4-го покоління вперше відкрив на Токійському міжнародному автосалоні. Європейська спільнота побачить їх незабаром у Женеві. Цей автомобіль отримав безліч змін та інновацій. Нова лінійка моторів, новий дизайн, низка нових опцій та систем, що відповідають за безпеку і комфорт. І навіть нові габаритні розміри. Все це буквально за декілька секунд у автоподії. Чи зберегли кросовери Subaru справжній дух драйву, притаманний бренду? Які варіанти нового Форестера запропонують для тесту журналістам? І чи здивує їх цей, на перший погляд, спокійний сімейний автомобіль? Ось таким колись був Форестер. Перше покоління цієї машини з'явилося у 97-му році. І самі представники компанії кажуть, що саме ця модель заклала початок розвитку сегменту SUV не лише для Subaru, а й для всіх автомобільних брендів. Сьогодні ми зустрічаємо вже 4-те покоління Forester. За 16 років цей автомобіль значно виріс, втілив у собі найкращі здобутки компанії Subaru і перетворився на ось таку універсальну машину. Зазвичай автомобільні компанії, випускаючи нове покоління вже існуючої машини, йдуть за традиційною схемою змін. Оновити дизайн та зробити авто більш просторим та екологічним. Утім, ця історія не про маркетологів Subaru. До випуску 4-го покоління Forester японці та їхні європейські колеги готувалися декілька років. Спочатку вони взялися з'ясувати, яку машину прагнуть отримати їхні клієнти. Ми витратили багато часу і в Європі, і в Японії, щоб зрозуміти, що потрібно прихильникам сегменту кросоверів. Відповіді, які ми отримали, дуже і дуже прості, і будь-хто розуміє їх. Ми виділили основні категорії, яким повинен відповідати кросовер. Це функціональність, широкі можливості, безпека та економічно вигідний повний привод. Ми окремо підійшли до кожної вимоги і реалізували їх на практиці, тобто в автомобілі. Якщо ви запитаєте інженерів, отримаєте відповідь. Важко було втілювати весь цей список. Проте маркетологам найбільш складно було зробити повний привод доступним з економічної точки зору. Ми повинні пояснити, в чому перевага постійного повного приводу, адже він дорогий. Головне, що слід розуміти, коли ви платите за систему постійного повного приводу, а не з можливістю підключення на вимогу, це найважливіший елемент безпеки. Без сумніву, європейці мають рацію. Але вірити на слово наші журналісти не звикли. Тому вони взялися самостійно випробовувати авто. На вибір кожному 3 версії Forester. 2 варіанти з атмосферними двигунами об'ємом 2 та 2,5 літра, а ще дволітрова турбоверсія. Всі вони живляться бензином і працюють з новим варіатором. Для дволітрового мотора також доступна 6-ступенева механіка. На сьогоднішньому тест-драйві для журналістів представлено декілька модифікацій нового Subaru Forester. Автомобіль, який потрапив до моїх рук, має новий дволітровий мотор із турбіною, безступеневий варіатор CVT і потужність нашої машини 240 кінських сил. Впечатление об автомобиле самое, что ни на есть, позитивное. Несмотря на то, что турбо-версия потеряла впечатляющий такой воздухозаборник на капоте, по возможностям она мне нравится даже больше, чем предшественница. У машины практически исчезла валкость.
в поворотах. Он позволяет довольно бодро, шустро проходить виражи. Турбо-версия однозначно хороший выбор для тех, кто любит и ценит активный драйв. Новий Форестер насправді має все, що потрібно сучасному автомобілю SUV. Він має високі показники комфорту, він дарує задоволення та відчуття безпеки під час кермування і відповідає стилю справжнього активного способу життя. І окрім цього, на ньому можна не боятися виїжджати на бездоріжжя, як на багатьох кросоверах, які сьогодні пропонують автомобільні бренди. Цільова аудиторія цього автомобіля залишається традиційною. У своїй більшості це родини, які мають дітей і домашніх улюбленців. Для них важлива не лише наявність місця для всіх пасажирів, а й їхня безпека. Доволі рідко трапляється так, що витрата пального, заявлена виробником автомобіля, насправді така ж сама, як і у реальному житті. Проте новий Форестер скоріш виняток, ніж правило. Ці 240 коней потребують менше, ніж 9 літрів пального у змішаному циклі на 100 кілометрів. We try to make the Forester look bigger, you know, more confident. Confidence in motion is our brand, you know, slogan. So it makes sense. So you want the Forester to make people confident when they're sitting in it. You want people to feel that the Forester is a sturdy car. When you look at it from the outside, you know, you are sitting higher, 32 millimeters higher in the front, 36 in the back, that's about 3 centimeters, right? And this is what people want. They want to be sitting higher. So that's one of the differences. Окрім таких вагомих і помітних навіть неозброєному оку змін, Форестер здобув і низку опцій, що роблять будь-яку поїздку більш комфортною. Всі автомобілі, надані для тест-драйву, мали навігаційні системи на базі карт iGo. Проте у автомобілях для українського ринку навігація буде доступна як опція для деяких комплектацій. Одна з інновацій у Subaru Forester – це електропривод кришки багажного відділення. Ним можна керувати за допомогою кнопки у салоні, за допомогою ключа, або, власне, за допомогою кнопки, що знаходиться на самій кришці. Але головне, що тут є захисна опція. Якщо під час закриття кришки сюди потрапить ваша рука або сторонній предмет, вона підніметься у своє попереднє положення. А от цікаво, за що ж цінують Subaru? За можливість безпечно долати бездоріжжя? Хоча це не стихія кросоверів. А може все навпаки? Які козирі має Forester у порівнянні з конкурентами? Чи рятує його фірмовий повний привод? І чи може йому довіряти недосвідчений водій? Forester отримав дуже багато технічних змін. Одна із найбільш вагомих – це система X-Mode. По суті, вона є низкою опцій, які допомагають подолати бездоріжжя або справитись зі складними дорожніми умовами людям, які не мають необхідного досвіду. Ця система дуже корисна для всіх клієнтів, незалежно від їхнього віку та манери поведінки на дорозі. Тут поєднані системи контролю повного приводу, двигуна і трансмісії. Також режим X-Mode використовує систему автоматичного контролю швидкості під час спуску, яка дозволить впевнено почуватись і у сніг, і у дощ, і взагалі в будь-яку погоду. Найголовніший козир всіх автомобілів Subaru – це система симетричного, постійного, повного приводу. На відміну від більшості інших представників сегменту SUV, він працює весь час, а не активується за потреби. Forester, в принципі, мені і раніше нравився своїми ходовими качествами, от іменно на бездорожі. Почему? Потому что у него крутящий момент всегда на всех четырех колесах. И если ты где-то останавливаешься, даже на подъеме, где-то там вывешиваешь колеса, все, не надо ждать, пока сработает какая-нибудь муфта, пока момент переводится на задние колеса, он там есть всегда. И спереди, и сзади. И потом машина трогалась все время довольно-таки уверенно. Так что от этого нового автомобиля я, в принципе, ожидал и был готов к тому, что он будет подниматься по всем предложенным подъемам, спускаться везде. И, кстати, то, что вот сейчас поставили вот эту систему, да, X-Mode, и есть система спуска с горы, в принципе, хорошо
для водителя, который, наверное, не имеет опыта езды по бездорожью, он захочет куда-то выехать, а он обязательно захочет, потому что дорожный просвет 220 мм, в классе это отличный просто показатель, короткие свесы, немножко поджатые бампера, вот мы видим, машинка вывесилась, и все равно она заедет сюда, на этот бруствер. Но теперь от человека не требуется каких-то навыков, вот этой игрой, этой тормозами, рулем. Там. Зараз спуститися з цього крутого схилу нам допоможе спеціальна система. Мені не потрібно самостійно гальмувати, я прибираю ноги. У нас активована система X-Mode і автомобіль рухається згори самостійно. Система X-Mode, пришедшая на смену, в общем-то, понижающей передачи в некоторых версиях, также показала себя с самой лучшей стороны. Мы пробовали ее в разных, в общем-то, условиях, и в условиях спуска с крутой горы, и подъема на нее же. Останавливались на середине подъема, и без малейшей пробуксовки машина уверенно, четко трогалась с места. Я думаю, автомобиль отлично подойдет людям, которые, собственно, ценят возможности не только проехаться по разбитому асфальту, но и выехать куда-то на природу. Система работает на скорости до 40 км в час, чего вполне достаточно, чтобы выбраться из любого вменяемого бездорожья, куда, собственно, рискнет человек сунуться на автомобиле, который, в общем-то, кроссовер. Только что мы несколько раз мучили систему помощи при спуске и при подъеме электронной, которая работает как часы, никаких сложностей не возникает, они достаточно адекватные. Ты не ждешь какого-либо подвоха, то есть ты спускаешься, отпустив руль и прижав ноги к себе или положив их на подушку. То же самое система подъема. И самое интересное, что они исправили ту ошибку, которая была раньше. Кузов был слишком мягкий, на внедорожье это плохо. Были слитки, мы заезжали, вешивали машину, открывали, закрывали багажник, и все это как получилось. Раньше этого не было. Я думаю, что где-то процентов на 20-25 крепость кузова на кручение увеличилась. Ось такий вирок автомобільних журналістів. Проте у нас є відповідь на ваше головне запитання. Які комплектації та модифікації нового Subaru Forester будуть представлені в Україні? І головне запитання – скільки коштуватиме автомобіль? На украинском рынке автомобиль Forester нового поколения будет представлен с тремя двигателями. Это атмосферный 2.0, атмосферный 2.5 и новый турбированный двигатель объемом 2 литра. Автомобили с двигателем 2.0 будут комплектоваться как шестиступенчатой механической коробкой передач, так и вариатором нового поколения. Автомобили 2.5 атмосферный и 2.0 турбированный будут комплектоваться исключительно вариатором. На украинском рынке премьера ожидается уже в конце февраля этого года. Однако сделать предзаказ на автомобиль уже можно и сейчас. Цены на Forester начинаются с 245 100 гривен. Автомобиль изменился значительно, изменился как дизайн экстерьера и интерьера, появилось очень много новых опций. Forester рассчитан на семейную аудиторию. Этот автомобиль для людей с активным образом жизни, и этому способствует как асимметричный полный привод Subaru, так и замечательный дорожный просвет 220 мм. Автомобиль Forester будет поставляться в двух типах экстерьера – базовый и спортивный. Спортивный является стандартным для моделей с турбированным двигателем и является опцией для моделей с атмосферными двигателями 2.0 и 2.5. Новий Subaru Forester складав свій перший іспит українським автомобільним журналістам. І можу сказати, що склав він його на відмінно. Чи сподобається цей автомобіль українським покупцям, ми зможемо дізнатися вже на початку весни. Це була Автоподія. До зустрічі!